Я Оля. Я знаю Діму. Я Діма. Я знаю Катю. Я Катя. Я знаю і Олю, і Діму. А ми всі разом знаємо світу. А я, Світлана Василенко, знаю усіх. Бо я не просто активна. Я Київ інтерактивна. Слухай зараз Київ інтерактив зі Світланою Василенко про всі хайпи міста в одній програмі. Києва по інтерактив привіт усім, хто налаштувався на Київ 98FM, Хто разом з нами на Ютуб каналі Київ 98FM. Ви знаєте, я люблю, коли ви коментуєте. Я обожнюю, коли ви ставите не тільки цьому відео. Сердечка, вам подобається. Пальчики вгору. Ось сьогодні мій пальчик нарешті вліз, що означає, що я певно схудла, що тепер поміщаюся повністю в кадр зі своїм пальчиком. Київ інтерактів з вами щобудня з понеділка до п'ятниці, з до п'ятнадцяти. Ну, власне, сьогодні ми поговоримо про те, що корисно а чи, можливо, не корисно. І те, що зазвичай люблять дівчата і не дуже люблять хлопці, особливо ті, хто ходять до тренажерної зали. І ще про те, що ви любите показувати у відео в Тіктоках, це шпагати. Стрейчинг, шпагати і те, що з ними міфологізується. Про все це. Ми сьогодні будемо говорити з Софією Мельник з тренером функціонального тренінгу і стрейчингу. Привіт, Софія! Так, привіт. І власне зараз, якщо посвайпати у Тіктоці, можна побачити різні варіації на тему, як можна зробити красивий відосик або фоточку, не маючи шпагату. Тому я хочу тебе запитати: чи можна зробити красиву фоточку або відосик, якщо розтяжки а немає? Ну звісно, можна. Насправді можна зловити правильний ракурс або просто вміти користуватись фотошопом. Але кому це потрібно, якщо можна просто якийсь час походити на тренування і отримати бажаний результат, і показувати його не тільки в Тіктоці чи на фотографіях в інстаграм, а людям публічно на пляжі в парку і на роботу прийти, а смотри, як я могу здивувати наспір. Ти сказала якийсь час походити на стрейчинг, який час це зазвичай займає? Існує якісь межі для людини, ну, приміром, непідготовлена, яка вперше прийшла на стрейчинг і сказала: Соню, я хочу шпагати. Ну, насправді немає якогось конкретного часу, який можна озвучувати клієнтам. Це дуже індивідуально і залежить від багатьох факторів, на які ми можемо вплинути або не можемо вплинути. Фактори, на які ми можемо вплинути, це температура в залі, температура вашого тіла, тривалість, частота занять. А фактори, які від нас вже не залежать, це спадковість. Наприклад, від, від спадковості найбільше залежить оцей. Час роботи над шпагатом е, також залежить вміст колагену та еластану. Це можна трошечки підтягнути різними препаратами, але важкувато скажімо Ну, Тобто, то, залежно від того, скільки нам років, 20 чи 40, е, так. так е, стать, в принципі, немає великої різниці. Е, хіба якщо вже розглядати дорослого чоловіка, який працює, е, розвантажу. Розвантажує якісь великі автівки і тендітну дівчину, як ви, наприклад, яка працює А поговоріть. Так. <сум> <сум> тоді, звісно, можна говорити про те, що стать впливає для хлопчика 4 років і дівчинки 4 років, немає жодної різниці. Тому приблизно на правильний шпагат посадить людину можна за рік, за півтора. Хороших тренувань і плідної роботи, ну це не означає, що ці тренування мають бути щоденними. Звісно, м'яс має відпочивати, тому що це розтягнення, це все таки маленькі надриви. І якщо це постійний, постійний процес, то можна навіть виникати запалення. Ми детальніше поговоримо про правильний неправильний шпагати, про гендерність у розтяжці і покажемо для тих, хто разом з нами в Ютубі, але поговоримо про стрейчинг. Останні там не знаю років 5-6 Це справді стало бумом серед фітнес-тренувань. Всі почали раптом викладати стрейчинг і. Всі вирішили на нього ходити. Я знаю, що 85% моїх подруг ходить на стрейчинг, тому що це не важко так. в порівнянні з функціональним, приміром, тренінгом чи роботою з тренером у спортзалі. Стрейчинг це насправді що? Просто розтяжка? Взагалі стрейчинг як клас. Він з'явився ще в 50-х роках минулого століття в Швейцарії, але до нас він дійшов не так давно і є стрейчинг як просто розтяжка. Це так званий хореографічний, коли тренер-викладач може самостійно складати програму, яка потрібна для нього і для його клієнтів. І основний класичний стрейчинг, який включає в собі не тільки розтягнення на шпагати, там місточки і будь-які елементи, які ви хочете виконати, це більш обширне і включає роботу над поставою, корекцію постави. Роботу над розтягненням, звісно, в'язів та зв'язок, і основне це ще й наші суглоби, амплітудність, більша їхня мобільність. І, до речі, саме цей фактор впливає на старіння організму. Тобто, коли визначають наскільки ваш організм старіє, беруть до уваги амплітуду руху суглобів. Що це дає? Це як мінімум у вас на старість буде менше проблем зі здоров'ям. Тобто він примушує рухатися постійно в синвіальну рідину, яка знаходиться в суглобі. За рахунок цього так. кров приходить, і воно ну, так і живемо довше. М'язи, якщо суглоб не відкривається правильно, вони дають спазми і, і все просто один за одним далі тягнеться. Проблеми з поставою там все підряд. Ти сказала про проблеми з поставою, дуже багато людей, в тому числі, які слухають зараз Київ-інтерактів, або офісні працівники, або як ми це називаємо, хеддаун, постійно тусять в соціальних мережах щось там, і ми постійно згинаємо наші плечі вперед. Справді стрейчинг може нам зробити рівні плечі, рівну спину і оту поставу, яка не шкодить нашому хребту. Е, звісно, але якщо ви готові. Е... Слідкувати за своїм сидінням не можна ходити на стречинг і все одно продовжувати дивитись в екран телефону зімкнутими плечами вперед, зведеними, треба працювати і в залі, і вдома. Тобто, це постійний, це як ваш організм має звикнути. Тримати так. Е, кажуть, що фізіологічне звикання там, три, е, проходить близько трьох днів, ми ж не можемо вас поставити на три дні і сказати Стійте, і у вас все буде чудово. Ні. Тобто, все, попрацювали в залі, контролюйте свою поставу, не витягуйте підборіддя вперед, і тоді буде вам щастя, здоров'я. Кому треба ходити на стрейчинг? Взагалі всім, насправді. Люди, які тренуються в тренажерній залі, вони мають виконувати вправи на розтяжку. Люди, які мають не тільки ну, сидячу роботу, ми поговорили, наприклад, ті ж самі офіціанти, вони весь день на ногах і їхні литки, ноги просто такими камінцями, що зменшує кровообіг і погіршує метаболізм взагалі їхнього організму. Тому всім. Просто. Вік, є якісь обмеження у віці для стрейчин? Е, немає. Вікових обмежень немає е, тільки складність вправ модифікується для більш молодих. Це може бути щось цікавіше і більш неординарне. А для похилого віку це стандартні вправи з правильними кутами. І все вже чітко покнижишся. Скільки разів на тиждень от базово треба ходити для того, щоб підтримувати і суглоби в тонусі, і м'язи в тонусі. Якщо людина не займається якимось фітнесом там серйозно, от вона хоче просто оцього спокійного розтягування? Ну, бажано ходити тричі. Але це все залежить від програми тренера. Є тренери, які дають розтягнення всього тіла в одному занятті. Є тренери, які ділять м'язи ніг там плечового поясу на різні класи. Тому е, треба, звісно, відвідувати ті класи, які вам подобаються вашого тренера, і вже для себе зрозуміти так, я опрацьовую всі м'язи. На цьому тренуванні, якщо так, тоді два заняття вистачить. Якщо ні, якщо тренер ділить, тоді от кожен тиждень ви маєте, хоча б раз опрацювати кожну групу м'язів. Зазвичай початківцю досить важко зрозуміти, чи правильно робить тренер, особливо коли він щось тягне. На що звертати увагу? Я розумію, що є якісь там нюанси, про які дізнаються там вже згодом, коли більше читають про це або дивляться відео. Але от на що звернути увагу у тренера на стрейчингу? Під час того, як ви прийшли на заняття, у будь-якому випадку ваш тренер має озвучувати те, що ви маєте відчувати. Якщо ви нахиляєте голову вправо, а відчуваєте, як тягне литка, ви маєте це озвучити, Значить, ваше виконання неправильне. Ви озвучите тренер не відреагував, бажано змінити тренера. Якщо ви займаєтесь і розумієте, що це навантаження для вас теж за велике, попросіть тренера змінити. Якщо теж йде механічне пасивний стрейчинг, коли тренер допомагає вам підтягнути ногу, щось десь підняти і ви відчуваєте гострий біль, обов'язково треба про це говорити. Тому що саме цей гострий біль є показником неправильного виконання вправи. І, можливо, навіть тренер пояснив правильно, але стрейчинг – це дуже. Тонкий такий клас, де треба відчувати і розуміти. Можливо, десь не так зрозуміли. Треба все озвучувати на заняття обов'язково. Ти сказала про дотягування. Чи може тренер дотягувати? Чи це нормально, коли тренер підходить до кожного індивідуально і дотягує його? Це нормально, якщо не проти клієнта. Тобто, Клієнта треба там запитати, проти, не проти. Є люди, яким не подобаються дотики до їхнього тіла. Тому це має бути також ще й контрольовано. Треба запитувати нормально, як ви себе почуваєте. Наскільки ви відчуваєте це розтягнення м'язів? Якщо людина не може сказати ну, сильно і не сильно, це ж, наприклад, в мене є шкала болю під час тренування від нуля, я нічого не відчуваю, і 10 – це ви помираєте від болі. От ваш рівень болю на тренуванні має бути 6-7. Є інколи деякі вправи, коли треба наголошувати, що рівень цей має бути 3, це значить, що далі буде модифікація вправи, і ви маєте дійти до цієї. Злої сімки. А хтось коли-небудь в тебе на стрейчингу казав, що він відчуває біль на 10? Звісно, всі завжди кричать: це це 10 10, так обережненько ручкою по підлозі б'ють. Відпусти, будь ласка. Хоч я їх не тримаю. Ну, насправді. Тобто людина сама е, може коригувати, але е, кажуть, що будуть плакати, більше не перейдуть, але повірте, на наступне заняття всі на місцях. Це якийсь вид оцього хизму, садомазохизму. Мопевну mm. на стрейчингу. До речі, людина повинна відчувати біль на стрейчингу. Це нормально, так? Е, Який це якщо має бути це м'язи? Так то в основному це так. Якщо це суглоби, то в більшості випадків це безболісно. Тобто ви відкриваєте його розраху більш руху, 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 і саме при цьому суглоб дає вам цю можливість, якщо звісно не тримає м'яз. Якщо тримає м'яз, то в будь-якому випадку перше ви його відчуєте. Біль буде. Чи no, завжди буде біль, скільки б я не ходив на стрейчинг, я буду все рівно отримувати больові відчуття, так? Якщо ви досягнули своєї мети і далі не хочете, ну от у вас була мета сісти на шпат, ви на нього сіли, ви ще якийсь час будете відчувати біль. Через там, місяць він. Просто згасне і ви не будете відчувати. Але якщо ви хочете далі, якщо ви хочете там більш збільшити е, кут не 180 градусів, а робити вже більше, тоді звісно. Це те, що називають шпагат в мінус, так? Так. Ну, провісний кожного так свої. Тоді біль буде. До речі, ти відмовляєш клієнтам у стрейчингу? Mm... Ні, не Ні. Тобто, це абсолютно усім, чи є певні обмеження для людей, які можуть займатися стреченго. Зазвичай протипоказання для стрейчингу, це ваші запальні процеси в організмі і е, серйозні травми, такі під час е, яких вже людина має займатися з реабілітологом, а не з інструктором з фітнесу. Це там переломи хребта, можуть бути так само е, серйозні операції на суглобах. Тоді, звісно. Я відмовляю, але на щастя, до мене таких такі люди ще не звертались, і всі проблеми, які були зучні клієнтами, це ті, які я можу контролювати під час заняття, і в принципі я їх допускаю до тренувань. Я нагадаю нашим слухачам Київ інтерактив. Я нагадую вам, хто з нами на youtube каналі Київ 98 вісьма Софія Мельник, тренер з функціонального тренінгу і стрейчингу. Сьогодні у мене у гостях. І зараз ми переходимо до того, бо що досить складно зараз уявити соціальні мережі. Я думаю, що... Мінімум половина тих, хто приходить до тебе на стречень, хочуть шпагат. <Arduino> ну, хоча б якийсь, ну хоча б хоч لو, revenir, ну хоч трішечки, ну щоб фоточко зробити. Ну я така сама. Я теж люблю фотографуватися в шпагаті. Отже, шпагат це добре чи погано? Нічого поганого в шпагаті немає. Якщо він правильно розтягнутий, без якихось надривів і. Без якихось надривів, все в принципі. Тобто в будь-якому випадку стречених покращить ваш кровообіг, метаболізм в організмі, ну і що... нічого в цьому немає поганого. Єдине, якщо ж розтягувати неправильно, може е гіпермобільність в суглобах. Це те, з чим важко потім. Жити. Це тобто кульшового суглобу так, в цього це кульшовий так, суглоб. суглоб і е, потім це може вам відгукнутись вже в, в, в похилому віці. І він вам скаже, а що це ти таке робила? Вротя своєї молодості. Подивись, на ті неправильний шпагат. Що означає неправильний шпагат? Як шпагат може бути правильним чи неправильним? Уявіть ляльку Барбі. Uh -huh. В неї дві ноги, і вони відкриваються тільки одна вперед а інша назад. Uh -huh. Чітко, uh -huh. більше ніяк. Якщо ви почнете її праву ногу заводити більше вправо, ліву кудись в сторону, в неї оце є місце прикріплення ніжок просто uh -huh. рано чи пізно зламається. От, В принципі, люди так само чітко одна нога вперед, інша назад, п'ятка задньої. Ноги має дивитися в стелю і коліна задні в підлогу. Так само наші косточки тазу мають бути спрямовані максимально вперед. Тобто. вперед. І нічого більше не робити. Жодних оцих напіврозкритих, як то кажуть, балетних шпагатів. Існує таке поняття балетний шпагат. Існує в балеті, ну мається на увазі оцей неправильний, те що кажуть, і чи балерини вміють сідати нормально правильний, а вміють, але ж так легше. Ну от я з власного досвіду знаю, що от сісти неправильно набагато легше на шпагат і нижче, як то кажуть, mm -hmm. а ніж сісти неправильно. З Чим це Е, Пов'язано пов з тим, що менше м'язів бере участь в шпагаті. Прикладом, коли людина вперше сідає на правильний. Вона починає відчувати передню поверхню задньої ноги. І вони дуже дивуються, а як так? Чого це? І ну, я поясню, що цей м'яз теж розтягується. Тому, коли ми от це ви казали, чи правильно як контролювати так, себе під час тренування, сідаєте на шпагат, розумієте, відчуваєте тільки задню. Спробуйте стегно подати більше вперед, і ви відчуєте передню поверхню. Це буде ваш правильний шпагат. Це в цьому нічого такого складного немає, треба звикнути і зрозуміти. Існує такий міф: що якщо тебе не розтягували в дитинстві, то коли ти в 30, 40, 50 років прийдеш до тренера зі стрейчингу, тебе вже не зможуть розтягнути. Ну так, це міф. Вам потрібно буде більше часу, вам потрібно буде більше роботи, але це можливо, якщо немає анатомічних якихось. Проблем там закритих суглобів, те, що не дасть розтягнути вас ні в якому разі, ну це стосується певно більше поперечного шпагату, до якого ми зараз перейдемо, тому що дехто стверджує, що на поперечний сісти взагалі без шансів, якщо це, це у видає. тебе немає якоїсь генетичної особливості, в основному люди можуть тягнути внутрішню поверхню стегна для того, щоб сісти на шпагат. Поперечний, але вони забувають про те, що є суглоб, який має дати цю амплітуду. І є низка вправ, які пов'язані саме з покращенням рухливості суглобу. Ви їх будете виконувати, і результат буде. Насправді, я, я так само тривалий час, займаючись хореографією, я не сідала на цей шпагат і хапалась за голову. Ну як так? Ну так ноги лежать, і то і то а сісти. Ніяк. Тільки після того, як я почала виконувати вправи конкретно на відкриття суглобів, пішов результат. Про те, що не модно, але якщо ми сьогодні про це поговоримо, і дехто почне викладати такі відео, як він стає на місточок, чомусь про цю частину розтяжки забувають. Чим добрий для нашого тіла оця можливість стати на місточок і вигнути спину. Ну, бодай трохи. Це взагалі багато хто людей із людей вважає, що стати на місток це розтягнення м'язів спини. Ні. Це ваші м'язи живота, грудні м'язи, те, що дає вам відкритись. І в, під час моз, місточку, навпаки, м'язи спини знаходяться більш в такому тонусі. Щоб розтягнути м'язи спини, це навпаки скручування наше вперед. Чим добрий місток, це повне зведення наших лопаток. Тобто ми відкриваємо грудну клітку. під час, Якщо людина це може зробити, ви можете і дихати на повні груди. Чим більше вперед все затягнуте, тим акт вдоху стає меншим і насиченість повітря. Крові теж зменшується, але це теж це досить такий тривалий процес, щоб до цього дійти і зробити правильно. Тепер до гендерної теми. Чомусь існує думка, що чоловіки через за високий рівень тостостерону чи якогось ще чоловічого гормону не можуть сісти на шпагат так легко, так просто і так швидко, як це можуть зробити дівчата та жінки. Якщо брати чоловіків дорослих, то це так, і зазвичай це більше навіть пов'язано з їхнім е, взагалі способом життя. Чоловіки сильніші, м'язи в них більше напружені, е, і їх розтягнуть важче, але можливо. Тобто дорослого чоловіка теж можна потягнути? Можливо. Це буде важче і довше, ну набагато довше, скажімо так. Але це можливо. А чи воно потрібно їм? Стрейчинг чоловікам потрібен? Звісно, чоловіки, які прийдуть на одне заняття на стрейчингу, якщо вони не побояться прийти після страшної кріпатури на наступне заняття, то вони відчують, наскільки стрейчинг має позитивний. Вплив на їхнє тіло. В основному чоловіки люблять там, піднімати важкі гантелі, тягнути штанги, і їхня верхня м'язи кору і верхній плечовий пояс він зажатий. І як тільки стрейчинг з'явиться в їхньому житті, вони зрозуміють, що це навіть дасть їм додаткові можливості на їхньому тренуванні силовому. Тобто краще підіймати більше м'яс розтягується, він приймає іншу форму, і їхні е, оці об'єми будуть теж виглядати більш природніми і симпатичними, а не просто такі шарики. на Тобто, якщо людина займається якоюсь силовим навантаженням, приміром, у тренажерній залі розтяжка допомога ще й зробити красивіший Виточна. рельєф. Так, так. більш Я знаю, що ти багато років тренувала і дітей. Чи потрібно дітям, які приміром не займаються хореографією, де розтяжка це необхідність, займаються не знаю там бойовими мистецтвами, плаванням, паралельно приходити хоча б раз на тиждень на розтяжку або тягнутися там вдома самостійно? Потрібно е, будь-яке ваш, вашу діяльність, яким чином впливає на організм? Якщо от ми розглядали сидячу роботу, дитина теж вона ходить в школу і там чи в садочок. Це більша частина їхнього дня сидячи. Сходив на тренування з хай буде з тенісу. Так? Все рівно м'язи далі починають забиватися і тримаються в тонусі для того, щоб їх розтягнути, це можуть бути мінімальні вправи вдома. В, в Ютубі є низка. Навіть корисних відео для того, як це правильно зробити, це мінімальні вправи, на які треба витратити 3-5 хвилин в день, і це допоможе дитині зберегти поставу на ці роки навчання, коли все сидячи і затягнутими плечима вперед. Ми вже дещо згадали про неправильний шпагат і про те, що може потім це аукнутися через 20, 30, 40 років. Що ще у шпагаті може там потім сказати тобі привіт, проблемами з суглобів? Коли йдуть в мінус, це добре чи погано? Це не погано, але все одно ваші суглоби. Можуть на це по-різному вплинути. Зазвичай, коли йдуть в мінус, багато уваги приділяють з хрестним зв'язкам коліні, і багато хто з тренерів дозволяє провісні вправи, які не є дуже корисними для коліна. Це ото як сідають на два, на стільця. два стільця так. Якщо ви до цього вже хочете, скажімо так, зробити, ну і вам тренер ваш дозволяє. Тоді бажано, щоб все одно була опора в руках. Як тільки є дискомфорт в самому коліні, треба припиняти цю вправу і працювати і з меншою модифікацією. Але насправді можна і в цей мінус іти без страшних вправ. Просто треба трошечки подумати і вигадати щось більш лояльне і не таке трав... травматичне. Травматичне, так. Жінки часто запитують, чи можна зі стрейчингом схуднути? Можна. Це один із ефектів Е, в будь-якому випадку, під час розтягнення пришвидшується метаболізм, кровообіг, і це все вмикає процеси. Схуднення, але якщо ми звикли, що це має бути навантаження таке стрибки, тоді так іде процес. Не завжди Стрейчинг – це статичне навантаження, тривале, під час якого теж можна схуднути, але не, не так швидко, не так різко. Повільніше вийде у вас. Я нагадаю нашим слухачам. Ми сьогодні говоримо про стрейчинг, Ми говоримо сьогодні про шпагати і про можливість це все показати у соціальних мережах у Тікток. Якщо вам хочеться це настільки, що ви можете прийти до тренера зі стрейчингу і зробити це, ну не знаю, там за за півроку більш-менш будуть фоточки. Соня. Фоточки будуть шпагат не у всіх. На жаль, до речі, чому людина легше сідає на якусь одну ногу. І чи є люди, для яких немає різниці, на яку ногу тягнутися? В основному десь права або ліва розтягується краще. Це пов'язано з вашим способом життя, десь на праву ногу ви більше підіймаєтесь, штовхаєтесь, тільки пов'язано з силою м'язів. Також, можливо, це може бути пов'язано з вашим хребтом. Хребтом, якщо осанка десь скошена вправо-вліво, все одно вже йде більше навантаження на одну із ніг. І таким чином і з'являється оця різниця: комусь легше один, комусь легше інший. А де хто взагалі може без проблем сісти на поперечний, але це точно не я. Софія Мельник, тренер з функціонального тренінгу та стрейчингу, сьогодні була у мене у гостях. Звати мене Світлана Василенко. Я ж з вами почуюся, побачуся завтра. Вмикайте Київ 98FM, Київ інтерактів. Вмикайте відео, YouTube 98FM, Пальчики вгору. Ви пишете свої коментарі. Ви пишете тих гостей або теми, які б ви хотіли, щоб прозвучали у нашому ефірі. Почуємося побачим. Бачимося до побачення. я Оля. Я знаю Діму. Я Діма. Я знаю Катю. Я Катя. Я знаю і Олю і Діму. А ми всі разом знаємо світу. А я, Світлана Василенко, знаю усіх, бо я не просто активна. Я Київ інтерактивна. Слухай зараз Київ інтерактив зі Світланою Василенко. Про всі хайпи міста в одній програмі. Києва, поінтерактив зі мною.